До Дня Збройних сил нашому земляку, полковнику Андрію Маліновському, першому заступнику командувача ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ Збройних сил України, присвоєно військове звання генерал-майора. Привітали офіцера військові 26-ї артилерійської бригади імені генерал Хорунжо Романа Дашкевича. У цій частині Андрій Маліновський пройшов життєвий шлях від лейтенанта до полковника, від лейтенанта взводу до командного. Мандира бригади із перших днів російсько-української війни Андрій Маліновський захищав Україну у лавах нашого підрозділу, зазначають вітаючи командира на сторінці 26-ї артбригади. До міжнародного дня волонтера відзначено орденом за мужність третього ступеня ще одного нашого земляка Сергія Дам'яка. Відповідний указ підписаний президентом 5 грудня. Вітаємо земляків!